Росія, використовуючи право вето, заблокувала створення міжнародного трибуналу щодо злочину проти людяності, а саме збиття рейсу MH17. Ми не відійдемо від свого прагнення щодо розслідування цього злочину і притягнення винних до відповідальності. І тому або прийняття рішення щодо створення міжнародного трибуналу на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, або створення міждержавного суду є завданням щодо притягнення винних до відповідальності і створення відповідного міжнародного суду. Російська Федерація не виконувала і не виконує Мінські угоди. З свого боку, Україна зробила все для того, щоб на Донбасі запропонував мир і російські терористи покинули територію України. До того моменту, доки, перше, не буде зупинений вогонь, друге, всі російські війська і всі найманці не покинуть територію України, третє, Україна не відновить контроль над державним кордоном в повному обсязі, я підкреслюю. Вважаємо, що Росія повинна бути під санкціями, і більше того, питання щодо збільшення санкцій повинно також стояти на порядку денному країн-членів Європейського Союзу і Великої Сімки.